і власне Авдіївський напрямок, це їхній розрахунок наступу на Вугледар, Покровськ з розрахунку на те, що їм з флангів вдасться оточити Донецьку область, захопити її, і тоді хоча б для Путіна стане не те, що на оперативному рівні, а вже навіть на стратегічному рівні для Путіна стане ситуація, коли він зможе окреслити, скажімо, хоч одну з цілей досягнутих тої так званої їхньої операції. Гармата! Постріл! Наразі лінія оборони довкола Часового Яру є дуже динамічною. Можна сказати, вона вся палає у вогні. Тримаємо міцно наші оборонні лінії, відбиваємо щодня спроби штурмувати в пішому порядку, без використання бронетехніки чи танків ворога, і зазнаємо цілодобово артилерійського вогневого впливу всіма доступними російським окупаційним військ калібрами.